Ой, господи. Я буду делать как Крис. Типа синий, я вижу. Не, ну это стрём. Это ложь. У меня очень яркая внешность. Гниды! Два! Подружки! Коли вона стає хлопцем? Я в замешательстве. Ой, це якась інтимна ситуація. Виводять на провокацію. Подружки. 3, 2, 1. Привіт, друзі! Сьогодні дуже особливий випуск. Зі мною сьогодні Аня Андрійчев! Саме сильне чувство – це любить, це любить, а не просто жити. І його оплесковий ноготь. Не для слабонервих. Кровавий замес 18+. Ми з Аней сьогодні будемо робити дуже цікавий мейк. Так як у нас є контент для колишніх, у Ані вийшла нова пісня. Вся пам'ять на репіт, все фоточки діліт, як тоненьке проводиш по руки, а мама спить. Ань, там якийсь подарунок кажуть, да? І яка вот красота моя. Я просто, ні, не то, щоб я чекала на нього. Дякую дуже. Клас, ну я це потім з'їм, сама можна. Ми будемо робити макіяж на дуже випадкову зустріч з колишнім. Дуже неожиданно, я взагалі не готувалася. Так, тобто ти знаєш, що ти з ним сьогодні зустрінешся, тому ти сьогодні маєш бути нереальна. І він має зрозуміти, кого він потеряв. Бодя! Я не буду перечисляти весь список. Це не список, це перепис населення. Я не желаю це читати. Привіт всім! Короче, з чого ти починаєш свій макіяж? Всегда починаю з увлажняющей бази. Это либо обычный крем для увлажнения, либо именно специальная база. Летом я использую крем, потому что с базами все течет. У меня была база від Ріани, але вона закінчилась, и я дуже сильно плакала, але... Так, я замовила таку попробувати від Color Dance. Вроді би від неї нічого не тече, тим більш мені, коротше, посоветували оцей тон. Ой, офігенна штука. Будемо сьогодні пробувати його. От, коротше, наносимо, мабуть, базу. Так, ну що, погнали. У мене сьогодні, я ж говорю, усложнення буде небольшое. Це такий прям челендж. Знаєш, є такий челендж, типу, фарбуємося одною рукою. Тому, я думаю, це сьогодні ти. Як це вийшло? Ну, короче, вчера у меня была премьера, собственно. Да. Я такая уже уставшая. И, в общем, я уже приехала после всех дел, которые меня ждали в этот день премьеры, очень насыщенный. Как бы выхожу из машины и понимаю, что меня что-то задерживает возле машины. Я, типа, не могу, ну, типа, не сразу на меня доходит. Серьезно? Думаю, да, не сразу. Я думаю, блин, ну, может, кофта, знаешь, как-то замялась машиной. Поворачиваю, у меня тут тупо половина пальца осталась в машине немножко. Короче, так, база Е. Потом у меня любая увлажняющая помада, абсолютно не важно, мне все нравится. Я беру чуть-чуть с оттенком, ну, не знаю. Я сьогодні хочу ударитись хорошо по контурингу. Тоже, якщо що, сьогодні при тоже ударишь. Параді. Так, ну, тоді давай попробуй реально тон. Спочатку, ну, типа, а потом? Потом, да, потом. Потом тон? Да. Ну, хорошо, я тоже. Прикольно. Я буду, мабуть, робити сьогодні стрілки свої улюблені, але це дуже важко. У тебе такі лисичі стрілки. Ну, так, да, я роблю, типа, отут. Щоб зробити стрілки іншого кольору, не чорні, нам потрібна чи така, чи вот такий пензлик. Ще, смотри, класна. Я обожаю, вона дуже крута. Блін, а я таку, по-моєму, не брала. Бери мою. Я потім, да, я, наверное, да, візьму твою. Спасибо. Я так давно ні з ким не красила. Взагалі це дуже прикольно. Да. Ну, типу, мені здається, що це так якось... Це по-дівчачому. Да. Я завжди використовую на очі якийсь консилер. Я буду пробувати сьогодні такий консилер від NARS. У мене от такий від Dior. Аня казала, що вона сьогодні хоче спробувати перший раз зробити Cut Crease. Да. І ну, ми піддивились цей лайфхак, як зробити Cut Crease ложкою. Ви не думаєте, сьогодні... що ми сьогодні будемо кушати? Сьогодні буде якийсь такий треш-обзор на лайфхаки. Да. Не Cut Crease, а от зробити іменно ложкою форму таку, знаєш, ну, типа... Да, да, да. Так, ну, взагалі, ти сіто, скільки у тебе бувших? Ой, ну, я не думаю, що, ну, це велика цифра, просто, що ти маєш на увазі бивший?
Ну, типа, це людина, з якою ти довго зустрічався, чи взагалі, ну от, дивись, хлопець — це той, з ким ти довго зустрічаєшся у відносинах, ну, правильно? Ну, не обов'язково довго. Хорошо, ну коли людина стає хлопцем? От, ну, я вважаю в цілому, що... Вот те отношения, которые ты считаешь отношениями, вот в которых у вас были какие-то чувства, они могут длиться, они могут длиться там недолгое время, но ты вот считаешь эти отношения отношениями. Те и считай. Ну, а тогда у меня не было. Не-не-не, я так задумалась. Ну, мне кажется, что это 4 тогда. 4? Угу. Ні, ну 4, якщо так, що я прям, ну, відчувала щось до них і, ну, короче, я думаю, що 4. А у тебя сейчас есть парень? Ні. Какой-то неуверенный ответ такой. Ні, просто тому що я якось дуже сильно запарена. В роботі, ну, і в роботі, і зараз в мене багато відбувається просто в моєму житті цікавого. Я буду сьогодні користуватися цією палеткою від Джефрі, яка називається Conspiracy. Я буду використовувати таке щось нейтральне, тому що в мене будуть червоні стрілки. Я вже как би полчаса себе просто беленькі зажив виклазав. Так, для стрілки я не знаю, яку буду використовувати підводку. Я думаю, що... Так, помада в мене від Jeffree Star в відтінку Red Rum. Red Rum. Red Rum! Red Rum! Ну, такий відтіночок. А були якісь у тебе... Такі прям скандальні розставання. Так, були, ти знаєш, один хлопець, я з ним зустрічалась в Одесі, типу я взагалі, ну я жила деякий час в Одесі, пару років. Але я взагалі не дуже люблю цю тему, але це було стрьомне дуже розставання. А чому? Ну, так що по двох словах, там була і зрада. І зрада, і проблеми з поліцією. Боже, цього чувака. І, коротше, і багато всього, ну, типу, він такий трошки кримінальний. Да, от. І слава Богу, типу, що ми розійшлися, ну, це прям така історія, що його мама, наприклад, мені до сих пір там дзвонить, типу. Серйозно? Да. Коротше, такі дуже були токсик отношення. Ну, більше такого не було. Мені дуже комфортно. Навіть зараз ні, ну, типа, якщо, знаєш, так поставити їх всіх в ряд, то є такі, оце тільки один чувак, з яким би я більше ніколи не хотіла бачитись, а всі типа такі, що, ну, я можу спокійно, з ними? Спокійно можу і там зустрітись, сказати привіт, як справа, і там все таке. Просто деяким клас. Прям, знаєш, да, деяким прям можна написати, типу, йоу, як справа, а помніш? Ну, коротше. Цей, а в тебе що було цікавого? Ну, просто мені... всі знають про одні відносини, а взагалі до цього таких не було, мабуть, серйозно, да? Ну, да, це однозначно моє саме-саме серйозне отношення. Ну, я не могу сказать, что у меня, кстати, было много парней. У меня до этого был один парень, uh-huh. Вот до боди. Ну, и то, я же говорю, что там были какие-то, может, мутки, но типа именно отношений не было. И все это в целом было очень несерьезно. А возвращалась, кстати, когда-нибудь? Ой, да, это ужасно. Но справді, блин, это... Для чего така... дверечку не видишь? Это такая тупость. Ну, типа, николи, ну... Слушай, ну я в целом никогда не думала, что меня какой-то человек может 2 года вытерпеть. Чого? Потому що у мене достатньо сложний характер, я думаю, ти не розумієш. Ну, у мене також, але в мене ніколи 2 років, мабуть, не було. Да? Угу. Серйозно? Слушай, я второй час себе мажу как бы этим синім, точніше, бирюзовим, я не розумію, що мені треба. Давай щось робити. Давай. Підкажи мені. Знаєш, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити каткріс не ложкою, або ложкою, але спробувати з помадою. Чи це стрьомно? Стрьомно. Ну что мне дальше делать, я не знаю, я такая красивая. А я так и визажист, прям тут сижу, ну я бы тебе советовала сейчас. Ну не знаю, я бы, если честно, спробовала. Мне добавлять какие-то цвета другие? Вот, конечно. Я сейчас немножко в эту, как там, складку века темнее сделаю, а вот сюда попробую прям вот этой штучкой и сверху либо вот такое вот перламутровый цвет. Можешь прям в уголочек? Попробувати цей яскравий, тому що там в мене якраз є якийсь акцент, типу такий синій. Я чомусь вирішила так трошки щось ще внизу подмалювати. Не знаю, що я діла, я просто куди діч діла, там і вийде. Макіяж казки. Макіяж діч.
Блін, ти знаєш, цей пензлик, він класний дуже для цього. Скажи. Так складно працювати з помадою на очах, це почти... Її потрібно одразу ж тушувати, це раз. Спасибо, что это вовремя не сказала, просто, знаешь. Ну я реально, я уже не понимаю, уже потеряла что-то. Не, что, прикольно. Да? Угу. Возьми просто... такие трошки в уши, не? Давай. Спасибо. Боже, ти так аккуратно це робиш. От скажи, ти взагалі в житті акуратно, тому що я, ну там, ти любиш прибиратись. Я можу сказати, що я ненавижу вбиратися, но мене мама настільки приучила к порядку, знаєш, вот она всегда поддерживала, реально, моя мама для мене вот прям пример, наверное, той женщины, которой я хочу стати в будущем. Вот знаєш, она и работа, и идеально все в семье, и... Все поддерживает в порядке. Я не понимаю, как она это все успевает. Что я теперь сама сейчас живу. Ага. И я к тебе. Ну, конечно, капец сложно, потому что туалетная бумага, как оказалось, сама не появляется. Ты знаешь, я тоже долго жила одна, но чомусь я вот взагалі не могу. Вот, короче, и я привезла с Харькова маму. На здоровье, мама. Мне для вас, мама, ничего не жалко. Знаєш, який колір з цим пересікається? Жовтий. Ти можеш зробити навіть не жовтий, а помаранчевий, просто якийсь акцент. Чи внизу? Типа, от сюди? По віку. Да, стрілки теж мають бути, да? Ну да, тому що так хоча... Ну тоді без жовтого, я думаю. Да. Ми можемо зробити тобі стрілки прямо такі якісь. Прикинь? Чи такі? Щоб бивший точно забіть. Прикинь? Бивший бачить такий... Привіт. Привіт. Що з тобою? Що з тобою? Ну, у мене, мабуть, стрілки це такий найактивніший акцент. Найактивніший акцент. Короче, друзі, якщо у мене буде некрасивий макіяж, ви не переживайте. Це просто моє видіння. Нічого кримінального нема. Та все, вже поздно. Уже просто... Дай тобі ще серветку. Професіональний визажист, як видиш. Тебе. У меня тоже в мозге это. Да? Если да. Самое сердце. Слушай, мы прям с тобой сестренки. Ну да. У Ани кардинально змина мейку. Да, потому что я психанула и поняла, что с моим пальцем, который меня постоянно раздражает и отвлекает, я не смогу сделать что-то сверхъестественное. Я зробила свои стрелки. А зараз я дістану свій магічний кёрлер. Девочки, Стас, пожалуйста. Ти не боїшся пользоваться кёрлером? Нет, вот таким не боюсь. Пожалуйста, с ним ничего не посмотрите страшно. На него. Короче, вот так вот. А ты будешь, короче, клеить вии? Нет, мне ужасно не идут. Серьезно? Да, у меня очень яркая внешность сама по себе. И если я еще буду... Мисс скромность. Нет, типа, у меня... Тушь у меня сегодня вид Huda Beauty. Вау! Ми не стали ще красивее, но у нас виключився світ. О, у нас щось таке рожеве. Так, я щось піханула, короче, піханула. Ми любимо всіх і відкриті до всіх коментів, так що, будь ласка, підтримуйте нас коментарями. Навіть якщо негативні напишете, ми... Напишіть, ми не проти. Всього лише будемо слідити за вами. Підтримуйте нас коментарями, лайками, підписками, ми... Любимо всіх. Молодці. Так, що в тебе відбувається? Ну, I'm almost finished. А, серйозно? Да. Блін. Я хочу зробити скульптування. Точно, я ще тон не нанесла, вже крашу губи, знаєш, все просто. А, да, не можна так. Какой у тебе фінальчик? Какая у тебя фіналка? Шарлотта Тілбері. От я зараз буду її пробувати. Відтінок 4. Але він трошки-трошки мені світлий. Нафігач мені теж на руку, я чуть-чуть змішаю. Ну, а якраз Шарлотта Тілбері дуже-дуже плотна. Це тональник. Як ти любиш тональник? Він дуже класний. Ну, як тобі наносити тон, коли ти вже зробила тіні? Ну, необычно, но прикольно, потому что у меня они немножко осыпались, и мне не пришлось, знаешь, да, консилер заново купить. Я не знаю, у мене тут почався якийсь треш, тому... Слушай, давай будем просто считать, что сегодня неблагоприятный день для макияжа. Да, давай. У меня контуринг.
Ти так конкретно себе перекантерів. Кіко Мілано, ну насправді, тому що ну зустріч з колишнім ти маєш бути типу супер дерзкою, супер такою увіреною малишкою. В тебе мають бути такі скули, щоб він просто розплакався. Коротше, від Кіко Мілано мені його дуже сильно радили. Колір 201. Він такий холодний, не рижий і, коротше, дуже прикольний. Не виходить. А от що? Ну, от, типа, скула трошки ушла. Да. Вона вийшла, пішла в ангу. Бейкінг, да, говориш? Чуть-чуть вот тут треба буде додати консилера чи чого-то. Тому що... Ну да, щось там пішло не так. Ти зараз скучаєш за бившим яким-то? Чесно, так скажи. Ну, може трошки. І то, знаєш, за тим, яким були відносини нещодавно. І не думаю, що дівчата сумують за тими, хто вже десь давно там в минулому. Да? Не слушай, сильно забув. Не красний, а малиновий получился. Зроби декілька цих слоїв. Колишні-колишніми. А от пісні обов'язково наші послухайте. Ані Трінчер, пожалуйста, малінові волоси. Mm-hmm. А казка Саша Зоріцька, казка колишні. Короче, я, как обычно, делала какую-то вещь, но не обращайте внимания на мою одежду. Я хороший человек. Так, у меня что-то с бейкингом сегодня не склалось. Скажи, я тоже. Вообще, опять иначе. Короче, я так зрозуміла, что мы с тобой вообще ни до яких бывших не пойдем. Просто пойдем куда-нибудь гулять. Да, потому что мы сильные, независимые женщины, нам не нужен никто. Так, все. И все, прям все? Нет. Так, який ты брала відтінок? Ты брала Джеффри, да? Ага, это у меня в руках. А, ну він такий трошки з маліновцою. Ну, мабуть. У мене є... я знаю. У мене є нереально крута помада. Fenty. Класичний відтінок. Uncensored. Я люблю використовувати червоний, але відтінювати його трошки темнішим, тому зараз продемонструю. Спочатку сюди, потім сюди. Отак. А на глянцеве? І потім від нього вже відводимо. Так, у мене залишився контуринг. Я чуть-чуть вот так вот беру на палетку Kat Von D Shade Light. А вот, ну щоб червоний не здавався таким супер дивно червоним, таким. У мене, я трошки додаю бордовий. Ну мені треба ще вії насправді. Кстати, вот, девчонки, вам лайфхак, у кого именно черного цвета брови, как у меня не коричневого, берите коричневый гель, темный коричневый, ага. Потому что черным будет слишком. Все. Знаешь, я такая, типа, небрежная, типа, я только встала, типа, у меня, наверное, с красной помадой. Короче, ты такая идешь, Катюня? Конечно. І ти вже бачиш, типу, що він на тебе дивиться, така в супермаркеті, така, знаєш, типу, така щось з корзинки, така стоїш, така, ой, привет! А я просто за продуктами. Когда ты целый месяц отслеживала его передвижение. Так, ну смотри, я закончила. Хайлайтер тоже уже? Да. Я еще нет. А ты сейчас не длинна? Не. А ты? Мяу. А ты? Микрофон тебе ресницы. Нет. Девочки, все, я рублю последний штрих. Ну что, вы же? Мы закончили наш мейк. Якось так вийшло трошки нервово, але без нервів з колишніми. Без нервів з колишніми ніяк. Яскравий акцент на наші прекрасні губки. В нас, на жаль, виключили світло, тому ми не зробимо наші прекрасні накрутки. Завершаючий акцент. Urban Decay, пожалуйста, всім советую. Можна йти до колишніх народ. Якщо захочете повторити мейк, ми з задоволенням подивимось. Робіть макіяж, як в нас, відмічайте нас в інстаграмі, підписуйтесь обов'язково на Аню Трінчер, на мене, kask.band. Підписуйтесь на нас в TikTok, на канал, інстаграм. Будемо дуже раді вас бачити. Всім дякую за перегляд. Пока! Пока! Друзі, ви дуже часто питаєте мене, де я купую свою косметику. Всю косметику, яку я використовувала сьогодні і в інших відео, я обираю в Amore Shop. Всі знають про цей магазин, я впевнена. Дивіться.
Якщо ви любите Джефрі Стар, то ось він тут. Якщо ви любите Фенті, ось вона тут. І так багато-багато чого. Ви можете все обирати в цьому магазині. Там присутня тільки оригінальна продукція. Завжди вам допоможуть, підскажуть, що вибрати, що вам більше підходить. Це індивідуальний підхід до кожного клієнта. І нереальний вибір. Тобто ви можете реально, насправді, вибрати там все, що завгодно.